Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Майже 4 місяці ми живемо в умовах повномасштабної війни. Попри всі виклики, нам вдалося втримати макроекономічну та макрофінансову стабільність нашої держави, але цього замало. Нам потрібно повністю перезапустити економіку, змінити економічну модель і почати закладати фундамент для відновлення. Тому уряд за дорученням президента України розробив нову економічну стратегію та нові програми стимулювання розвитку економіки. Одним із центральних елементів стратегії стане підтримка малого та середнього бізнесу. Ми вже знизили податки, дали можливість отримувати кредити під 0%, запровадили декларативний принцип роботи за ліцензіями, скасували більшість перевірок. Тепер уряд починає впроваджувати новий великий проєкт грантової безповоротної підтримки нових бізнесів. Сьогодні ми затвердимо 3 програми грантового фінансування і ще 3 програми будуть схвалені найближчим часом. Важливий акцент всіх цих програм – створення нових робочих місць та можливість онлайн-оформлення заяви на отримання гранту. Тому ми об'єднали всі ці програми під загальною назвою «Є-робота». Перша програма – це мікрогранти до 250 тисяч гривень для тих, хто хоче запустити новий бізнес. Будь-який українець, що має бізнес-план і тверді наміри розпочати власну справу, може розраховувати на підтримку держави. Ми плануємо видати 20 тисяч таких грантів на рік. Відповідно, бюджет програми на рік 5 мільярдів гривень. Ми говоримо про можливість запустити будь-який мікробізнес, як то пошив одягу і взуття, хімчистка, сервісний чи ремонтний центр, СТО, монтажні роботи тощо. Учасником програми може стати будь-який українець, який не працює на інших підприємствах та не веде інший бізнес. Для отримання гранту треба буде подати заявку через портал «Дія» чи відділення Ощадбанку, додавши до заявки бізнес-план. Протягом 10 робочих днів експерти Ощадбанку та Державного центру зайнятості проведуть оцінку проєкту. Якщо він відповідає критеріям програми, грантові кошти будуть перераховані на ваш рахунок. Окремо підкреслю, держава надає грант не готівкою, а на окремий банківський рахунок. З цього рахунку можна буде купити обладнання, сировину, матеріали, закупити інструменти, частково оплатити оренду, але витратити ці кошти за нецільовим призначенням не вийде. Банк буде контролювати відповідність платежів затвердженому бізнес-плану. Додатково нові підприємці зможуть отримати дешевий кредит за програмою 5-7-9% у розмірі до 2,5 мільйонів гривень. Це кошти на будівництво чи реконструкцію приміщень, на придбання додаткового обладнання, фінансування оборотного капіталу. Ми даємо можливість кожному, хто готовий створювати новий бізнес, нові робочі місця в Україні, зробити це зараз. Ми віримо в те, що малий і середній бізнес – це основа успішної країни, і цю віру та філософію ми закладаємо у нашу нову програму. Дві наступні програми безповоротних грантів стосуються аграрної сфери – це створення садів і теплиць. За програмою часткової компенсації вартості створення теплиць розмір гранту від 5 до 7 мільйонів гривень. Очікувана кількість грантів – 3 тисячі на рік. Загальний бюджет програми – 7 мільярдів гривень. Учасниками програми можуть бути як приватні підприємці, так і аграрні компанії і фермерські господарства, які мають у власності або в оренді землю на строк не менше 25 років. Кошти від гранту можна буде витратити на безпосереднє будівництво комплексу, закупівлю технічного обладнання для його роботи, закупівлю посівного матеріалу та добрив. Враховуючи, що сума гранту за цією програмою значно вища, то вводиться принцип співфінансування. Для першої тисячі учасників 70% вартості проєкту фінансує держава, а 30% – сам підприємець. Для того, аби отримати грант, так само потрібно подати заявку через Дію або уповноважений банк. Ключова вимога – працевлаштування робітників та сплата податків. Ми вивчили потреби та можливості наших аграріїв і вбачаємо, що програма буде дійсно успішною. Створення нових тепличних комплексів для вирощування овочів і фруктів сприятиме збільшенню нашого експорту та насиченню українського ринку якісними продуктами. І остання програма, яку ми затверджуємо сьогодні, це гранти на підтримку садівництва,
ягідництва та виноградарства. Ми говоримо про часткову компенсацію вартості садів. Держава надаватиме від 300 до 400 тисяч гривень на 1 гектар садів. Це близько 70% від середньої вартості висадки. Очікувана кількість грантів буде йти не по кількості підприємств, а по площі насаджень. Зараз ми говоримо про гранти для висадки 10 тисяч гектарів нових садів. Загальний бюджет програми – 4 мільярди гривень. Так само, як і з теплицями, отримувачі грантів повинні мати або власну землю, або землю в користуванні щонайменше на 25 років. Проєкт вашого саду може бути від 1 до 25 гектарів. Кошти також надаватимуться не готівкою, а на банківський рахунок для прозорої закупівлі саджанців, обладнання, систем поливу, добрив тощо. Загалом на ці три програми проєкту «Є робота» держава виділить 16 мільярдів гривень. Рішення про виділення цих коштів так само ухвалюємо сьогодні. Частину коштів на підтримку бізнесу виділять наші іноземні партнери. Такі домовленості вже є з деякими країнами ЄС. Закликаємо всі країни, які хочуть підтримати український малий та середній бізнес, долучатись до співфінансування грантів. Найближчим часом уряд також затвердить програми безповоротної грантової підтримки у сфері переробки, у сфері IT, і ми будемо продовжувати розвивати цю програму. Водночас із запуском програми грантового фінансування для створення нових бізнесів уряд запускає реформу всієї сфери зайнятості. В умовах повномасштабної війни нам потрібно мобілізувати всі можливі ресурси для перемоги над російськими окупантами. Це стосується і організації роботи в тилу. Уряд сьогодні затвердить документ, який передбачає, що офіційно зареєстровані безробітні, які протягом 30 днів не працевлаштовані, будуть залучатись до суспільно-корисних робіт. Це може бути розбір завалів, будівництво захисних споруд, благоустрій, ремонтні або сільськогосподарські роботи. Що саме потрібно робити в кожному конкретному регіоні, визначатиме місцева влада. Звичайно, що ця праця буде оплачуватись. Держава сплачуватиме кожному залученому до суспільно корисних робіт зарплату у розмірі мінімальної. Ми фактично усуваємо можливість, коли люди могли отримувати кошти від держави та відмовлятись від запропонованої роботи. В умовах воєнного часу у держави немає для цього ресурсів. Всі мають або воювати і захищати батьківщину, або працювати на перемогу і для фронту. Окремо варто наголосити, що статус та виплати по безробіттю відтепер втрачаються, якщо людина перебуває за кордоном більше 30 днів під час військового стану. Наше завдання зараз просте і зрозуміле. Кожен має працювати на перемогу. Для цього потрібно консолідувати всі можливі ресурси. Всі ці кроки зі створення нових робочих місць, реформування сфери зайнятості, грантова допомога бізнесу – це все нова економічна політика, яка допоможе нашій країні вистояти, перемогти, почати стрімко відновлювати та відбудовувати нашу державу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Thank you.